місті Дергачі Харківського району тривають реалізація 17 проєктів із фонду ліквідації наслідків збройної агресії на суму 205,7 мільйонів гривень. Зокрема, 7 житлових багатоквартирних будинків ми вже відновили. Ще на завершальному етапі 10 будинків, які ми відновимо до кінця цього місяця. Ми виїхали в апрелі місяці. Прильоти были до этого, чего мы и удирали, потому что вылетели прямо у меня на глазах, окна у меня в комнате, в кухне полностью вылетели. Насамперед було замінено перекриття, тому що от в цей будинок було влучання в покрівлю. Ми міняли плити, перекриття, балки, розбирали всю покрівлю, утеплювали покрівлю, утеплювали фасад. Окна поміняли, двері поміняли, откоси зробили на окнах, спасибо. Було відремонтоване опалення в даних квартирах, було зроблено вимощення. Також в цьому будинку були проведені роботи по підсиленню фундаментів. В місто Дергачі вже повернулося 21 тисяча людей, тому відновлення триває і фактично продовжуємо працювати в цьому напрямку. Слава Україні!